На дамбі Тернопільського ставу розпочали підготовчі роботи до капітального ремонту дороги протяжністю 530 метрів. Зазначу, торік через недофінансування асфальтне покриття на дамбі замінили лише частково. Детальніше у сюжеті. Це дамба Тернопільського ставу на вулиці Руській. Фахівці підрядної організації «Технобудцентр» та «Тернопільмостобуду» з'ясовують, в якому стані знаходиться так званий польський шлюз. Востаннє його реконструювали ще на початку 60-х років. Зараз якраз проводяться роботи по розкопці, відкриття тих бетонної конструкції. І тоді ми приймемо вже, звичайно, правильне рішення для того, щоб що треба там поновити, які бетони, які усилення зробити, для того, щоб існування тої споруди було продовжено на багато років. Головний інженер технобудцентру Петро Непіп розповідає, капітально ремонтувати дамбу розпочали торік. Через те, що не додали грошей, роботи призупинили. В той рік була закінчена, в 17-му році, тільки в нижньому шарі асфальтобетону. З цілої ділянки на цей рік є дамби ще біля 180 поганих метрів. Коли ми закінчимо цю ділянку, повністю з прошлорічним З прошлорічною ділянкою буде перекрито ще щебеневим мастиковим асфальтобетоном. За словами начальника міського відділу технагляду Олега Вітика, цьогоріч на завершення реконструкції дамби Тернопільського ставу потрібно 11,5 мільйонів гривень. 9 мільйонів – це субвенція з державного бюджету та 2,5 мільйона – гроші з міської казни. На завершення капітального ремонту дамби Тернопільського ставу по вулиці Руській з врахуванням верхнього шару по всій довжині дамби, це 530 метрів, необхідно 11,5 мільйонів. Це тут враховані також субвенції з державного бюджету. На даний час, наскільки я знаю, наскільки я в моїй компетенції, гроші з міського бюджету, частина фінансування є, частина фінансування з державного субвенції державного бюджету є. Так що ми зараз в коштах не затримка буде в коштах, не буде затримки в коштах. Залишилося влаштувати після зняття бордюрного каменю, влаштувати новий бордюрний камінь з двох сторін на тій ділянці до надставної церкви, і влаштувати дорожній одяг з нанесенням асфальтобетонного покриття і системи водовідведення. За сприятливих погодних умов ремонт дамби обіцяють завершити до Дня міста. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Благодійний велозаїзд відбудеться у Тернополі 22 липня. Участь у ньому можуть взяти усі охочі. Старт відбудеться на театральному майдані о 15-й годині. За вилучені кошти для випускників обласних дитячих будинків придбають речі першої необхідності, зокрема постіль, сковорідки, кухонні набори, праски тощо. Детальніше про це телефоном організатор велозаїзду Андрій Назаренко. Ми цим хочемо так якби привернути увагу до випускників інтернатних закладів, які виходять цього року з інтернатів. Їх ми маємо цього року 20 з 6 інтернатних закладів Тернопільської області. Для них ми хочемо, ми знаємо, так як ми вже 12 років працюємо з такою категорією дітей, випускників інтернатних закладів, ми знаємо, що саме найбільш така проблема при випуску – це мати з собою такі елементарні речі, побутові речі. І вони поселяються в гуртожитки, вони не мають ні каструлі, ні сковорідки, ні ковдри, таке подушки. Ну, тобто свого власного вони нічого не мають. Щороку проводиться така акція, збираємо завжди ці речі першої необхідності для випускників інтернатних закладів. І в цьому році виникла ініціатива поєднати, що не тільки просто ходити, як то кажуть, до спонсорів і казати «дайте», а поєднати корисне і доброчинне. Карту розробив, що ми по місту Тернополі, по парках, по озеру десь буквально двогодинний захід, півтора години проїдемося парками попри озеро, по місту, привернемо увагу тернополян, гостей міста до цієї проблеми. Можливо, хтось індивідуально надасть допомогу випускнику. Також будуть локації, під час тих локацій будуть стояти наші скриньки, куди люди, які не долучилися до акції, зможуть, ходячи, гуляючи парками навколо озера, долучитися пожертвою і максимально долучити велоактивістів, проїхатися. Своє задоволення плюс долучитися до доброї.
Йдемо далі. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 7 немовлят, з них 3 хлопчики і 4 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилося 4 малюків, з них хлопчиків 3 і 1 дівчинка. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Уже із новинами чекатиму на вас за півгодини.